декілька років назад я шила собі спідницю такого асилуету з синього мережева і з синього трикотажу. І зверху було це синє, темно-синє мережево. Я розібрала цю спідницю. Саме гумку я десь уже використала, прибрала внутрішні частини, і ось у мене залишилося це мережево. Я думаю, чому б мені щось з цього не зшити, не пошити щось цікаве. Що цікаве можна пошити? Я буду шити sleep dress, тобто таку нічну сорочку або сорочку для сну. І ось у мене є сорочка для сну, якась білого трикотажа. Що я буду робити зараз? Я ось так от візьму. Ніяких викирів там особливо будувати не буду. Просто використаю саме цю, бо мені подобається її посадка. Складаю отак по бокових швах. Ось тут у мене згин. Попереду і по спинці. Зроблю викрійку з паперу. Швиденько все пошию. Це боковий шов, а ось це низ. Зробити його 90 градусів. Ну, ось я сколола свою тканину, спідницю по боковим швам. І забула ж вам сказати, що для такого типу шиття, крою, тканина, якщо основна ось так розтягується, то й звичайно, що та, з якою я буду шити, теж має розтягуватися. Ну, це логічно, правда? Дивіться, яка краса, прозора, чудова. Так, все, що мені треба, це з'єднати бокові шви за допомогою мого улюбленого французького шва. Я не хочу використовувати ворлок, тому що, якщо чесно, мені просто ліньки його діставати, заправляти. Я думаю, що можна це зробити і на швейній машині без допомоги оверлока. Ну що ж, беру свою бієчку, лице до лиця, лиця прикладаю саме на проймах, обробляю спочатку пройми, ось одна вже, бачите, у мене готова, і ось інша,
у черзі. Отак. Булавочками закріплюю. Шпулечками тримаю. А потім строчку прокладаю. Все ту ж майже прямий зигзаг. Закріпила шпильками, дивіться, попереду і по спині. Залишила ось ці бретельки відкритими, тому що потім я примірю і вже буду розуміти, яка довжина по плечам мені потрібна. Насправді, так само я обробляю, як і пройму, нічого особливого. Обгортаю зріз та все бійкою. Отже, продовжую шити. Що ж, останні стіпки відміряла я бретельку, скільки мені потрібно. Зараз так от прокладу строчку попереду, по спині і ось тут. Потім по низу зроблю найзвичайнішу, так підгину цей ось таким чином. Прокладу теж строчку і все, друзі, і все готово. Дивіться, яка краса вийшла. Неочікувана, якщо чесно. Я думала, що буде ну таке собі, а вийшло просто чудово. І дуже сексуально. Краса неймовірна. Це, до речі, може бути чудовий подарунок для подруги. А навіть чудовий подарунок для себе. А чому б і ні? Побалуйте себе такою мережевною красою.